при наше місто. О, нас зараз виносять на обговорення 4 кандидатури на почесного громадянина нашого міста. Я думаю, що ці люди, яких виносять на почесного громадянина нашого міста, вони і так почесні самолюди. І генерал, і всі. Я думаю, що на сьогоднішній день почесного громадянина можна вибрати із лікарів, когось можна вибрати, із вчителів, наприклад, з працівників житло-комунального майна, господарства. От, люди, які пашуть, є по 30-40 років, працюють, грібуть, за нами все підгрібають. Чому вони не такі люди? Ми всі нормальні, всі, вся професія є почетна. Чому би? Дали, навіть на телеканалах теж є люди. Один рік вибрати одного людину, почесний громадян міст, з телеканалів, другий рік з військових, третій рік з освіти, четвертий рік з здравоохранення. Правильно? От. Бо ці люди, що зараз вибирають, вони і так почесні. От. Так що, в мене питання, я, звісно, ще піду в міську раду, ще свою пропозицію самовиставлю від мешканців. Це не моє особисте мнення, це мнення багатьох самолюдей, бо тому що ці люди і так почесні. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.